священним скарбом українського народу називають пісню. Несе вона в собі безсмертну душу всієї країни. Тому й співають українські пісні ті, хто своїм талантом може осяяти інших. Радани – так стародавні слов'яни називали людей, які несли радість, дані Богом. У сучасності схожу долю мають артисти, що діляться своїм даром з іншими. Тому не випадково давно забуте слово заграло новими фарбами, ставши назвою ансамблю Луганської обласної філармонії. Ансамбль у нас починався з дзвінка. От, позвонив директор, сказав: «Ілля, а ну ко мне на ковер». Прихожу, говорит, такое вот дело. А давай-ка сделаем ансамбль песни и танца, дабы прославлять нашу культуру, дабы популяризировать народное творчество Украины. Так, саме з цього розвитку народної творчості почав свій шлях ансамбль пісні і танцю «Радани». Вже у грудні 2015 року для нього відкрилася перша завіса. Радани об'єднав талановитих співаків, музикантів, хореографів зі всієї Луганщини. Більше 20 артистів нашого краю, для яких покликання – збереження та відтворення музичних традицій культури України. Головний хормейстер ансамблю Валентина Булахова на сцені все життя. Багато років тому вона приїхала до тоді ще молодого Сєвєродонецька з далекого Казахстану. Виступала сольно, керувала творчим колективом. Зараз виступи на сцені поєднує з роботою над репертуаром всього ансамблю. Ми починали, велике кількість ми брали народні пісні, потім стали привносити щось своє, немножечко такого, ну не знаю, эстрадно-джазового, какие-то аккордики новые, что-то свое привносили всегда. Конечно, не без этого, потому что коллектив творческий, и, слава Богу, нам позволяют это делать. Потом немножечко, чтобы охватить такую публику более молодежную, мы стали пробовать и эстрадные песни эстрадных композиторов, и Злату Огневич, и... Потом начали петь уже и пикардийскую терцию, но в зависимости от задач, которых нам поставят. Потому что хочется, конечно, чтобы и более взрослое поколение приходило на концерты, и молодому поколению это было интересно. Ну, в общем, пробуем. Сучасний новенький баян, кахон, блокфлейта, бубен, бонго-кахон, чаймс, контрабас, гітара і, звісно, скрипка. Ці інструменти сповна передають всю глибину української мелодіки. Контрабасист Олексій Маковченко грає з дитинства, проте частково вимушений був покинути музику, натомість дарував свої знання учням у школі. Це давно забутий етап мого життя, і я, знаєте, ніколи не міг мріяти, що я знову буду займатися музикою. Ну так складалося життя, і я дуже вдячний цьому колективу, тому що я, знаєте, як заново почав дихати. От, тому це дуже цікаво, дуже багато цікавої музики, тим більше, що колектив не обмежується виключно
фольклорним якимсь напрямком, да? Це і естрадний напрямок, і напрямок, скажімо, такої кіч-музики. Якщо брати, да, за якусь одиницю сучасний український фолк, поп, рок, не знаю, колектив, то десь радани, да, це сучасна українська музика. Класичні, сучасні, народні, обрядові та інструментальні твори виконує колектив «Радани». Це основні напрямки. Насправді їх набагато більше. У номерах в одне ціле зливаються нетлінне слово та чарівність української мелодії. В піснях – мрії та надії, сподівання. Народное фольклорное направление – это именно то, что мне нравится. Исполнять народные песни. У нас есть даже немножко моменты обрядов народных украинских, танцы. Это именно то, что мне нравится, это именно то, что вот я люблю, это мое. Неможливо уявити українську пісню без народного танцю. Запальний та веселий, він створює неповторну атмосферу. Здавна ці два мистецтва були нерозривними в українській культурі. Поки що балет «Раданів» невеликий, всього два хореографи. Проте це не заважає створювати цілісну картинку твору на сцені. Останавливаемся на одной цели, мы изучаем разные регионы, и Закарпатье, и Полесье, мы обтанцовываем, передаем это все и в обрядах, и в характере, поэтому я не думаю, что мы остановимся на центральной или на чем-то, развиваемся, танцовываем, делаем вариации, импровизации, то есть мы раскручиваем движение, как только можем. За півтора роки свого існування радани з концертами відвідали кожен куточок Луганщини. Підкорили своїм талантом серця не лише луганчан, а й жителів інших регіонів України – Львівської, Харківської, Київської областей. А також вже здобули визнання корифеїв української музики. Наші вокалісти зайняли перші місця, був всеукраїнський конкурс. І ми з інструментальною групою їздили в Харків на конкурс «Творчество». Ну, і там зайняли перше місце теж. І це лише перші кроки. Попереду у колективу ще багато нагород. А поки вони радують поціновувачів української культури своїм талантом. Несучи радість у світ.